На плацу вишикуваний особовий склад Закарпатського обласного військового комісаріату, який в очікуванні відкриття пам'ятника захисникам України. І вже через декілька хвилин підняття національного прапору та державний гімн України урочисто відкрив дійство. Ми відкриваємо пам'ятник захиснику України. Цей пам'ятник символізує вірність військовій присязі, мужність і героїзм всіх захисників української землі. Відкриття пам'ятника захисникам України стало можливим за рахунок меценатських коштів у підтримці учасників АТО та самого обласного військового комісаріату. Ідея пам'ятника виникла давно, зараз вона перетворилась в реальність. Ми так разом дійшли до думки, що дуже було б добре, якщо б ми для увіковічення пам'яті цих хлопців встановили якийсь пам'ятний знак, якийсь пам'ятник. Сам пам'ятник – це наріжний камінь, на передній частині якого розміщена гранітна плита із зображенням солдата, який йде у поле пророслої пшениці. На задньому плані – журавлі та голуби. Солдат, який пішов на виконання бойових завдань і планує повернутися додому. У нього є наснага повернутися, далі працювати на батьківщину. Ну, а друге – це солдат, який йшов і нікого не повернеться. Тут як і пропавшим безвісті, як і тим, що загинули. Побачити пам'ятник можна на території Закарпатського обласного військового комісаріату, який, зі слів ідейних творців, ще не є завершеним. В майбутньому, коли війна на сході України закінчиться, тут планують викарбувати імена всіх військовослужбовців, які віддали своє життя, захищаючи незалежність України.